Все, да? Все. А, супер, все, я вибачаюсь. Платформа Тю. Ну, платформа Тю, це, звісно, що дитина війни. Це реакція на війну, на окупацію, тому що якби не це, її б не було. А в Маріуполі, такому індустріальному місті, східнішому, на березі Азовського моря, який перебував на 10 кілометрів від фронту, і ми все чули, і були влучання і так далі. Тобто війна дуже поруч, прямо ось. Тому, мабуть, трохи так дивно, що там з'явилася, да, прямо під такий простір, як платформа Тю. Була потреба, ми це всі відчували. Ну, звісно, що ми все порівнювали з ізоляцією донецькою, і таких просторів просто не було. Тобто із культурного якогось такого напрямку там були тільки три музеї і декілька ДК. Все. А я прям от з початку свого приїзду так вийшло, що стала так працювати в культурній площині, бо чомусь через мене стали приїжджати артисти. Це їм величезна подяка, що коли силовики поїхали, почали приїжджати, наприклад, театр Леся Курбаса приїхав, там Жадан, Мар'яна Садовська. Тобто почали приїздити люди, які хотіли підтримати Маріуполь українським, україномовним контенту, да, типу мистецтву, без гонорарів, що головне. І ми постійно шукали, де це провести, де провести виставу, де там зробити якісь концерти. І нам тоді допомагали там декілька ДК, просто Дома культури. І звісно, що одразу ми почали якби мріяти про свій простір, там, де коли не треба там випрашувати, да, пожалуйста, поставте нас це, нам треба таке-то обладнання. І ми почали про це мріяти просто. І в 16-му році, нарешті, ми відкрили платформу Тю, ми орендували колишній спортзал, там до того до війни це була церква взагалі, просто орендували. Своїми силами зробили, якби трохи так оздобили. Воно ще було таке сире. Пізніше ми вже настроїли там антресольний етаж. Ну коротше, а платформа Тю — це такий квір-простір в місті, де не можна казати слово квір. Тому ми якби не акцентували на цьому увагу, але все одно, ну, це такий, знаєте, дуже цікавий крок. Ти про це не пишеш, не кажеш, але все одно збираються такі квір-спільнота. Це не спочатку було. Спочатку ми працювали, знаєте, як ми хостили івенти. Ми просто хотіли максимально привести якісь цікаві містецькі проєкти. Тобто ми просто як всіх запрошували, щоб в нас нарешті в своєму просторі виступили. Це були і ХЗВ, вони вперше в нас, це були і рейви, це були виставки, це були там лекції, чи то там презентація книжок. Але єдиною відмінністю було це те, що воно якби це мистецтво, це культурні події, вони були якби про права людини, про права і свободи людини, вони якби щоб націлені на це було. Тобто там не просто якісь там виставка пейзажів, там, знаєте, маріупольських там художників чи будь-яких. Це були якісь феміністичні там виставки, чи то якісь такі дуже, як це, ну, по-англійською це edgy. Наприклад, там Маша Куліковська до нас приїхала в Маріуполь, вона з перформансом. Не всі зрозуміли, я б навіть сказала, всі не зрозуміли, що вона робила. Тобто, хіба це мистецтво, да? Тобто, все-таки Маріуполь трохи консервативне місто було, трохи є там якась радянська ностальгія на той момент була. І тому, типу, хіба що мистецтво, човіха в червоному, в червоній сукні лежить на пляжі, на піску, і годину кричить. Понімаєте? Ну, типу, що, а це от такий, це нормальний перформанс, да? Це трохи було незрозуміло для маріупольців. Вони потім звикли, звісно. Але от спочатку, типу, платформа Тю, щось воно якесь дуже, вони епатажні. І ми за цей час, 16 по 22, нагадаю, що це під час війни, це чути, це все, Маріуполь, були влучання, були страшні трагедії. Це під час війни, і ми почали робити свої проєкти, і вони якось були націлені, знаєте, на такі
мікс активізму, прав та свобод людини, культуру, мистецтво і навіть неформальну освіту потім додалася. Тобто місія платформи ТЮ потім сформувалася більш така опукла. Це промоція прав та свобод людини через бізову культуру, через локальний активізм і неформальну освіту. Ось такі якби напрямки в нас були. І самі робили виставки, ми самі робили, наприклад, арт-резиденції проводили в Маріуполі. Ну, тобто, арт-резиденція в Маріуполі, у нас ще не було навіть гонорарів для митців, і нам подалися огромний, величезний список анкет, класних, типу, із відомих українських митців. І вони приїздили в Маріуполь. Не було там, ну, був дуже маленький бюджет, ми за грантові гроші постійно весь цей час працювали. Або монетизувати це було якби складно. І маленький бюджет, наприклад, приїжджають ці українські митці, живуть вообще в якоїсь общазі з видом на Азовсталь і роблять мистецтво. Там грачуються в столовці. Тобто, знаєте, дуже-дуже цікавий час був. Маріуполь якось став більш в фокусі, бо він же ж такий острівний, туди аеропорт, звісно, закрили. Ніхто не, тобто там стала база військова, тобто ніяких літаків по морю ніяк. Можна було доїхати тільки авто або потягом єдиним з 26 годин. Тобто люди не звикли так їздити. Тобто, чому я кажу, що він такий трохи? Дістатися було, ну, тільки якщо ти дуже хочеш, ти тоді поїдеш. Багато людей хотіли і їхали. Ми привезли перший дахдотерс, ми привезли Жадан, як я казала, Жадана я бачу частіше, ніж тата. Ось цей період. Він нас ну, і з книжками, і з собаками виступав. Останній раз, крайній, опять-таки скажу, це було в січні 22-го. І ну, якось нам вдавалося робити всі події безкоштовними. І це були і покази квір-фільмів там від ізоляції. З ізоляцією ми одразу стали якби товаришувати. І ми робили спільні проєкти з ними. Ми ще були відомі за наші акції в публічному просторі, тому що в Маріуполі не можна було зібрати велику кількість людей на теми, наприклад, прав людини, а саме фемінізму, там, гендерної рівності, а не кажучи вже про ЛГБТ-права. Ось. Але ми все одно, нам вдавалося це робити невеликою кількістю людей. І щоб якби це стало помітно, ми робили це якось, ну, я не знаю, перформативно. Це були якісь креативні ідеї, або там це похорон патріархату, ми йдемо з цим прахом в чорних цих вуалях, типу, або це був там марш більше, ніж дружини. На 8 березня постійно робили, або вулиці перейменовували, там, замість будівельників – будівельниць, замість металургів – металургинь, так далі, там. Вулиця Каті Гандзюк, ну, коротше, кожне 8 березня було супер яскраво, всі чекали, всі ЗМІ там нас на цей ставили. А як мешканці міста реагували? Мешканці міста, в перший час, коли ми почали наповнювати платформу ТЮ і Маріуполь, да, такими, ну, я б сказала, прогресивними подіями, нас, якби, вважали такими дуже якимись епатажними, дивними. Хтось боялись до нас приходити, хтось казали, це там гей-клуб, хтось казали, це там вечірінки, я не знаю, у них в підвалі, там вообще ж таке происходит оргії. Ну, коротше, люди там до нас, звісно, ну, якби деякі такі прихильники традиційних цінностей, на жаль, дуже молоді, не названі, бо всі ж це робили або вночі, або в масках. Вони вандалили нас, там типу ЛГБТ, нет ЛГБТ, проти ЛГБТ, берг там, що-то там, сука, ну, прямо ось на фасаді. Ми це обігрували, Оля Федорова, мисткиня з Харкова, коли приїхала нас на резиденцію, вона цей фасад розписала, це так, ну, якби включила в це. Ну, в общем, були напади від всіх же ж, я так думаю, молодих людей, які, мені здавалося, що якось хотіли показати, я не знаю, хто це, але хотіли, якби, я не знаю, показати свою удаль
Ну, тобто, скажімо так, ми були рядом з базами Азова, з військовими базами і так далі. Ми про... ну, тобто вони були рядом, поруч, і ніколи, ніколи взагалі хтось, з, що причетний до військових чи батальйонів, тоді ще добровольчих, ніколи до нас не чіплялися. І це дивно, ну трохи не дивно, а цікаво. Тому що, наприклад, фестиваль рівності є така подія, яка відбувається в регіонах. Її роблять ті ж дівчата, що марш жінок роблять. Це інсайт. А фестиваль рівності вони робили в Дніпрі, у Львові, в Запоріжжі. А це така подія, подія дводенна, де якби інклюзивна, де і культурна, і якби трохи така просвітницька. В Запоріжжі, в Дніпрі на них нападали, тому що там було і про ЛГБТ, звісно. У Львові його зірвали, я там була, його просто не дали. Тобто і суд там, і потім судом, це все досі додашно. Там просто чуваки, які казали, наші хлопці там в окопах, а ви тут, значить, підарасов, ну, коротше, збираєте. Не дали провести. В Маріуполі він пройшов в 17-му році, взагалі, як по маслу, розумієте? Ніхто не напав. Ось тут хлопці в окопах, а і ось отут от рядом ми в Маріуполі проводимо цей фестиваль рівності. Офігенно пройшло все, просто супер. І оце було теж класно, цікаво. Якби хлопці, які воюють, їм якби вони знають, де ворог. Вони знають, до якого боку ворог. Ось, і ну, якби знаючи, що ми дуже проукраїнські, нас ніколи не чіпали. Я до того, що ті, хто нас чіпали, це якісь малолітки, які, може, і хотіли б там кудись потрапити в якісь там, не знаю, спільноти, але ж ну, не з такими дурними головами. Да, кажу, що деяких ми дуже як дратували. І тому ми дуже дружили з поліцією, з міськрадою, які нам постійно якби хотіли допомогти, щоб же ж нічого не сталося. Ну і серйозного там нічого не стало. Да, там якось отверстие від пулі знайшли в склі, да, там якось там яке скло розбили, там щось на машини писали, але ну. Ніхто відкрито не нападав. Це я до того, як до нас ставилися. Да? Здебільшого, потім люди звикли, що та, мистецтво може бути таким. Надо же, це не тільки балет, поеми та не знаю, якась натюрморт. Це не тільки це може дійсно людина приїхати і кричати в пісок. Це можуть бути ХЗВ, які в костюмах постілі в ліжку, які ми самі зробили, виступають, оруть там, типа, свої хіти. Який просто ну, така панкачина така. Тобто почали звикати і почали розуміти, що це може бути, що це класно. І, ну, і до нас ну, дуже багато класних проєктів і приїздило. Якби ми їх вітали, запрошували. І вони самі до нас стали їхати, проситься, можна вас показати, тому що в Маріуполі більше нема де. Ну де показати в Маріуполі квір-фільми? В певний час почали з'являтися, якраз після 16-го, осередки, якісь такі низові, маріупольські, mm-hmm. да, саме. Це, наприклад, простір Халабуда. Крутой простір, він, вони були більше про освіту, про швидку освіту, про там тренінги проводили все-все-все. Вони волонтери, тобто він з волонтерської цієї спільноти вийшли. Потім, в, там, я не знаю, років через 4 з'явився простір типу як ком'юніті простір для від ЛГБТ організації, але вони якби трохи закриті були. Тобто і в якийсь час, просто якийсь час, якщо ти пишеш в пошуковому якомусь та полі ЛГБТ Маріуполь, от вона берг, от вона платформа YouTube. Тобто просто тому, що не було організації ці спільнот, які активно просували, да, адвокували права ЛГБТК. І ми були єдиними, хоча ми якби про права людини взагалі, про інклюзію в цілому, про свободу, якби включно з ЛГБТ, але і з переселенцями, але і там з старшими людьми і так далі. Ось, а ми були тоді єдиними. Це було дуже цікаво. Але дійсно ми квір-спільнота, тому що
ще у 21-му році, це був дуже важливий рік для нас, тому що ми захотіли звернутися до молоді, до підлітків, до молоді, тому що наша аудиторія була трохи старша, і ми зрозуміли, що треба працювати з тими, хто, в принципі, наше майбутнє. І ми вирішили знайти молодь, не оцю успішну, яка там в вишах вчиться, і в них доступ є до якихось, до розвитку. А ми вирішили шукати молодь, яка, як на англійську це underprivileged group. Тобто з депресивних районів, з якихось сімейних благополучних, не мають з БТУ, там, з їх бурс, які не мають великого такого доступу до якихось соціальних, культурних і так далі. Ми б намалювали для себе таку, нашу аудиторію портрет. Це людина, яка, наприклад, там, малює собі в блокнотику якісь там нариси, а папка там каже, да що ти хріню маєшся, на завод же все одно ти учишся, тобто отаке. У 21-му році ми відкрили такий проєкт «Арткластер Ось», це ми його окремо виділили, відкрилося просто на постійній основі для молоді. Тобто ми постійно наповнювали і воркшопами, якимось там і цікавими речами, курсами. Ми діджейські курси проводили. Ми там Даша Джем, це діджейка класна із Шумрейва, який зі Слав'янська. Ось. І там вчили їх відомо. Тобто ми запрошували людей, які б могли дати щось молоді. Тобто сенс був в тому, щоб вони зрозуміли, що це можливо митцем, художником, артистом, автором, якимось там поетом і так далі, діджеєм, музикантом. Тобто ми якось намагалися цей простір створити саме для молоді. І до нас багато прийшло маріупольської квір-молоді, там ГБТК, дуже багато. Це такий цікавий феномен. І це люди, вони потім майже всі казали, що тут ми як вдома, тут нас розуміють, тут я можу бути собою, тут я впевнений або впевнена. А тому що або вдома, або на навчанні, мене не розуміють, тому що я не знаю, дреди чи сіні волосся, неважно, або якось я там себе не так поводжуся. Ось тому це такий дуже важливий для нас був рік, 21-й. І, круто, що ми встигли завершити, знаєте. Потім ми возили ще їх в Київ на стадії тур, там всюди водили, і на виставки, на спільноти, навіть там в клоузер, не вночі, а коротше. Класний був час. Ось. І маріупольська молодь, власне, стала нам, декілька сотень людей до нас приходили. І якось. Вони становилися щасливішими, впевненішими. Ми виставки з їхніми роботами робили на Гогольфесті. Маріупольська квір-молодь – це, мабуть, наша така найважливіша була аудиторія останнім часом.